до зустрічі у нас. Щиро ми вітаємо вас. Хай маленькі стежечки зіллються в дорогу. Щоб вела вона завжди всіх у першу школу. І дзвінок хай кличе вас в рідний клас, як в перший раз. Це дзвонить шкільний дзвінок, щиро, любо і сердечно, під який ви кожен раз йшли у школу в різний клас. Це дзвонить шкільний дзвінок, і ці звуки милозвучні вас зворушили, напевно, бо були й колись ви учні. Ось оголошення, чорним по білому, як же повз нього пройти? В першу школу, в суботу, ввечері, всі ми зійшлися сюди. А далі три слова. Без всякої мудрості ти розберешся у них. Усіх запросив нас зустрітись із юністю, вечір друзів шкільних. Вікна знайомі ласкаво так світяться, стрівши дорослих дітей. Добре, що ми разом зустрілися, у час цей такий нелегкий. Ти ще гарніша і стрункіша, Лідочко. А ти став серйозним таким? Усі ми сьогодні, дівчатка і хлопчики, на вечері друзів шкільних. Добрий вечір, дорогі наші друзі. Свято сьогодні особливе. Сьогодні в залі зібралися свідки, учасники багатьох шкільних поколінь, різних за роками. Цей рік для 11-класників особливий. Це останній рік навчання в школі. А потім підуть зустрічі, вітання, спогади. Ви спитаєте, як нам живеться? Ми відповідаємо, як у казці. А казка наша починається так. Не за синіми високими горами, не за синіми глибокими морями, а ось тут, в маленькому містечку, жила-була наша перша. І кожного року до неї приходили нові учні, і кожного року її стіни покидали випускники. Та йшли в іншу, ще незвідану країну. Коли світять зорі, шлях стає світлішим. Коли є міцні дуби, що тримають небо, молодим пагінцям рости простіше. Коли поруч відчуваєш дружнє плече, ідеш певніше. Коли є мудрі вчителі та директор, вчитися легше, адже є на кого рівнятись, є на кого покластись. До слова запрошуємо директора школи Полипчук Оксану Миколаївну. І доброго дня усім. Атмосфера сьогодні у нашій школі не абияка. Атмосфера спогадів. Спогадів тих, хто кілька, а може і кільканадцять років, вийшовши на подвір'я цієї школи, сказав: «Прощай, рідна школа!» І пішов у світ широкий шукати своєї долі. А сьогодні повернувся. Повернувся уже не з маленьким багажем знань, а з гостинцем знань, умінь, з гостинцем життєвого досвіду. Повернувся і сказав: «Привіт! Я радий чи рада бачити тебе сьогодні. Бачити тебе сьогодні, рідна школа. А ми, шановні випускники, поважні, кажемо вам, ми раді бачити сьогодні вас, випускники усіх років у нашій школі. Тож вітаємо вас і зичимо, аби сьогоднішній день був незабутнім. Бо вже таке традиційне свято, як зустріч випускників, проходить щороку, але проходить щороку по-новому. Проходить щороку з новими хвилюваннями і переживаннями. Тож, шановні випускники, ми щиро вітаємо вас. Зичимо, аби сьогоднішній день навіяв на вас гарні шкільні спогади. Хай радість, успіх ніколи не полишають вас. І ми завжди раді бачити вас у стінах цієї школи. А особливо тоді, коли ви приходите чи зі своїми дітками, чи зі своїми онуками. Тож, будьте не гостями у тій школі, а будьте господарями. Бо саме ви –
створити і творили історію цієї школи. І не так важливо, яка професія у вас, чи яка посада у вас. Найважливіше те, що ви є у першій школі. Щиро вітаю вас, зичу здоров'я, сил, енергії, радості і найголовніше – миру. Миру в нашій державі, миру у наших родинах. Усього вам найкращого. До нових зустрічей! Проходять роки, учні прощаються зі школою, ідуть у нове життя. Скільки прекрасних справ на рахунку випускників нашої школи. Вони працюють лікарями і вчителями, юристами і бухгалтерами, продавцями і перукарями, будівельниками і механізаторами, шоферами і столярами. Ми можемо гордитися, що з випускників, які прийшли на цю зустріч, є багато людей, які знайшли своє місце в житті, стали добрими спеціалістами і поважними людьми. Особливе вітання та слова вдячності линуть випускнику Бевзу Олегу, який отримав відзнаку «Кавалер ордену за мужність» від президента України Петра Порошенка, захищаючи нашу Україну від російського агресора. Перепрошую, Бевзу Вадиму. Вадиму, Бевзу Вадим. Ну, не варто. Дякую, дякую вам дуже. Низький вам уклін всім. Можна почати здалеку. Я би дуже хотів подякувати першій школі, яка в тяжкий час, коли було, всі дуже приєдналися і дуже допомагали. Всі до одного, морально, фінансово, підтримки були дуже багато і, ну, це було максимальне, що я отримав по місту, це була перша школа. 20 років пройшло, ну, сюди повернутися, це просто чудово, і згадати ці стіни, згадати ці коридори, цей клас, все, що було. Як ми сиділи на цих уроках, як було важко, коли була весна, як ми намагалися списувати в дівчат з колін і ховали ці шпаргалки, здавали екзамени, любили наших вчителів, втікали з уроків. Ну, що було, то було, і нікуди від цього не дітися. І дуже велика вдяка і шана нашим прекрасним вчителям. Ви стали нашими наставниками просто по життю. Все, що зараз з нами є, хто ми є, як ми є і що ми є, це в першу чергу заслуга наших батьків, а в другу чергу наших вчителів, як наших наставників. Можна сміло говорити, що кожен учень, який був у вас, який зараз доросла людина, ким би він не був, починаючи від елементарних там працівників, закінчуючи президентом України, це те, що дали наставники і вчителі. Сформували цей шлях, сформували світогляди і допомогли в житті. Ще раз вам велика вдяка, шана, уклін. Дуже, ну, просто дуже чудово повернутися сюди, немає слів, дуже багато емоцій і, як то кажуть, не хочеться просто розплакатись на сцені і пустити сльози, тому що мужність трошки повинна якась бути. Дякую вам, всього найкращого і ще раз вам великий уклін. Просимо присутніх привітати оплесками випускників, для яких мелодія шкільного вальсу прозвучала. Вітаємо випускників, які 50 років тому закінчили школу, а це 1969 рік випуску. Давайте підтримаємо оплесками. Який стрімко несеться вдаль. На шляху його руху є зупинка під назвою школа. А далі у кожного свій маршрут, свої життєві далі і зупинки, свої пасажири, свої болі й тривоги, радощі й успіхи. Та усіх вас була спільна зупинка під назвою школа. Коли випускники зустрічаються через один рік, вони цілуються і обнімаються. Коли випускники зустрічаються через 5 років, вони обнімаються і вигукують: «Ба, які люди!» І тут же йдуть кудись разом.
Через 10 років широко посміхаються і кажуть, скільки еліт, скільки зим, і зацікавлено діляться новинами. Через 20 років на бігу вітаються і кажуть, треба якось зібратися, і розбігаються, так і не домовившись про зустріч. Через 30 років майже щиро кажуть, чудово виглядаєш, і тут же починають розмову про онуків. Через 50 років широко відкривають очі і у відповідь на привітання запитують, а ти хто? Ми хочемо побажати вам, щоб ви і через 100 років були раді один одному, як у перші роки після закінчення школи. Ще раз вітаємо вас зі святом вечора зустрічі випускників і бажаємо вам приємних спогадів. Далі в програмі зустрічі таке довгождане спілкування зі своїми учителями та однокласниками. Дякуємо за увагу. З вами були ведучі Микола Недзельський та Ліда Григорович, Марія Чиж та Андрій Кривуцький. Сваряться помаду вчителі, сьогодні можна, сьогодні випускник.